Впроваджуючи реформу місцевого самоврядування, в Україні надзвичайно важливо мати чітке уявлення, в якому напрямку повинні розвиватись українські міста, як драйвери змін, підкреслюють зарубіжні фахівці. Житомир є одним із 4 обласних центрів, де стартував українсько-німецько-швейцарський проект розвитку міста. Ця концепція передбачає деталі розгляду основних сфер життя міста, які пов'язані з вихованням молодих поколінь, з відпочинком, з економікою, зі здоров'ям. Цей проект передбачає поєднання найважливіших моментів з усіх цих напрямків в єдине ціле, яке визначатиме розвиток міст. Протягом 3 років німецькі фахівці допомагатимуть місцевій владі розробляти концепцію інтегрованого розвитку Житомира. Основна мета стартапу – зробити місто комфортнішим для проживання, економічно сильним та інвестиційно привабливим. Підхід, який сповідують європейські наші партнери – це довго планувати, довго комунікувати, обговорювати всі деталі проблем, але виходити тоді вже на швидку реалізацію проєктів. Насправді, стратегічне планування – непростий процес, кажуть в Житомирській міській раді. Адже раніше подібних проєктів в українських містах практично не існувало. Добре планування та якісне впровадження – головний елемент змін. Ми сформували робочу групу, куди входять представники різних департаментів міста, і ми обговорюємо існуючий стан речей. Аналізуємо слабкі та сильні сторони, які є в Житомирі, та шукаємо проекти, які можуть допомогти місту ще більше розвиватись у майбутньому. Тож німецькі та українські фахівці спільно працюють над стратегією розвитку міста. Проект визначає, яким буде Житомир у 2030 році. Для цього окреслюють основні пріоритети, цілі та конкретні проекти, що сприятимуть реалізації цієї мети. Наприклад, організація простору в центрі міста. Ми обговорюємо різні аспекти, такі як стан вулиць, як вони мають виглядати, узбіччя, тротуари, дитячі майданчики, зелені насадження, сквери, міста для відпочинку. Це ціла низка різних напрямків, які ми розглядаємо відповідно до концепції інтегрованого розвитку міста до 2030 року. До цього процесу планують залучити депутатський корпус, активних мешканців міста, громадські інституції, працівників виконавчих органів влади. План має стати результатом спільної роботи, який відповідатиме потребам громади та часу, розповідають представники місцевої влади. Наявність такого документу, ми вважаємо, сьогодні є дуже важливим, бо часто в органах місцевого самоврядування, ми можемо спостерігати там історію 25 років від України до цього, що приймаються якісь документи, вони, як правило, короткострокові, а ті, що більш довгострокові, просто кладуться на полиці, про це все забувають. Бюджет участі є одним із ключових у впровадженні будь-яких проєктів, каже Микола Костриця. Мова йде про те, що люди самостійно генерують ідеї. Потім ці ідеї обговорюються, чи можна їх реалізувати в місті, і чи має міська рада на це повноваження. Далі відбувається загальноміське голосування. Стартап, що виграє, отримує право на життя. Минулого року ми розпочали таку практику. Ми були одним з перших міст в Україні, де це було вже зреалізовано. У нас було понад 60 проєктів, подані житомирянами. 11 з них зараз знаходяться або вже реалізовані, або в стадії реалізації. Подано понад 100 заявок житомирянами на реалізацію їх ідей. Це теж є нововведення для українських міст. Проект «Інтегрований розвиток міст в Україні» створений в рамках міжнародної співпраці України та Німеччини. Виконавцем є німецька урядова компанія Deutsche Gesellschaft für Internationale Zusammenarbeit. Крім Житомира, учасниками програми стали ще 3 українських міста – Вінниця, Полтава та Чернівці. Це складні процеси планування, які тривають вже понад рік, і вони включають різні аспекти. На жаль, ми не можемо охопити своєю діяльністю всі українські міста, тому зосередилися на 4, які, ми сподіваємося, стануть зразками для реалізації подібних проєктів для інших міст. Уряд Німеччини фінансує стартап у розмірі 4 мільйонів євро. Уряд Швейцарії надає 1 мільйон 850 тисяч євро допомоги. Результатом міжнародної співпраці має стати дієвий секторальний план розвитку міста. Місцева влада повинна створити його до 2019 року. Потім, разом із громадою, потрібно обрати один пріоритетний інфраструктурний проєкт, який і допоможе місту стати економічно спроможним, сучасним європейським центром для комфортного життя та відпочинку.